Корабль. Ну все, раз, два, три. Є. В Ужгороді відбулося спецпогашення поштової марки з відомою цитатою про російський корабель. Це дуже раритетна буде річ, тим більше є два варіанти. Є український варіант марочки, є міжнародне відправлення може робити. Тут марка може йти по всьому світу. За словами директора Закарпатської «Укрпошти», компанія завжди старається бути небайдужою до різних знаменитих дат та подій. І випускають марки, приурочені до них. Проте така марка на його пам'яті вперше. Це перша марка, яка випускається в Україні в умовах бойового військового стану. По-друге, як вона виготовлялася. Тобто це був оголошений спеціальний конкурс для серед всіх жителів України. Кожен міг надати варіант сюжету. По-друге, був оголошений другий конкурс серед художників, митців України, які могли запропонувати ескіз цієї самої марки. Ну і саме головне те, що кому і чому ця марка присвячена. Коли ж скромний хлопчина Роман Рогов, який це сказав у відповідь на російському кораблю, куди йому йти, тим самим задавши дороговказ не лише всім російським кораблям, але і всім цим ордам варварів, які прийшли на нашу землю зброєю. Попит на марки чималий. Сьогодні випустили понад мільйон екземплярів цієї серії. Філателісти з усього світу плачуть, просять, вмовляють чим найскоріше її запустити в обіг. В зв'язку з тим, що вона дійсно раритетна, вона дійсно народна. Ну і сьогодні я вважаю, що ми робимо не просто погашення чергової марки, присвячення якійсь події. Ця подія ще й носить і культурологічно-просвітницьку, патріотично-просвітницьку роль. Створення марки має символічне значення. Момент героїзму українських військовослужбовців повинен бути закарбований в історію.